Я так само підтверджую те, що банк послідовно підтримує політику України у підвищенні акцизного оподаткування тютюнової продукції. І насправді ми бачимо, що Україна зараз напрацьовує досвід, який буде цікавий всьому світу. І в плані того, що Україна має вже досить хороші результати в зменшенні споживання тютюну, в зменшенні тягаря захворюваності, пов'язаної з тютюнопалінням. І це все хороші дуже тенденції, які Україні дають можливість, в принципі, гордитися своїми досягненнями. Звичайно, в банку у нас є положення, яке, знову ж таки, вже підтверджено світовим досвідом, що поступове підвищення акцизної політики і обкладання тютюнової продукції відповідними податками – це ефективна і перспективна політика, і вона показує цивілізованість держави. Для України це так само сигнал того, що Україна готова виконувати угоду про асоціацію з ЄС, що вона прийняла довгостроковий план підвищення тютюнової політики, що вона веде себе відповідно до очікувань і має достатньо хорошу і стабільну ціль щодо і зниження споживання, і зниження негативних проявів від куріння сигарет. Те, що в Україні відбулося зараз зниження продажу сигарет, це, в принципі, дуже хороший сигнал щодо того, що ринок адекватно реагує на цю політику. Це очікуваний сигнал в симулюванні того, як буде реагувати ринок на підвищення політики. Ми так само закладали те, що ринок має скорочуватися. Тобто це нормальна тенденція. Звичайно, що ця тенденція трохи контролюється державою, можливо, не в повному обсязі. І тут дійсно варто звертати увагу на хороші політики і практики, які застосовуються навіть у сусідній Молдові, щодо того, як можна впливати на ці, скажімо так, коливання і спроби обійти і знайти собі вигоду від політики на стороні індустрії тютюнової. Тобто є заходи, які потрібно вживати, які довели свою ефективність, які можуть бути застосовані. Звичайно, ще буде проблемою, і я думаю, що ця проблема може зростати, це застосування фейкових акцизних марок, і на це теж треба звертати увагу і моніторити ринок. Тут може бути роль або державних агенцій, або спілок щодо захисту прав споживачів, або якихось інших органів, які будуть неопереджено до цього ставитися. Наприклад, журналістські розслідування можуть дуже допомогти, або діяльність неурядових організацій в моніторингу того, наскільки у нас законодавчо не тільки законодавчо забезпечено, але й реально застосовується законодавство на практиці. Тобто на це теж треба звертати увагу, і це тема для, мабуть, що окремого обговорення. Ну і наостанок я хочу зазначити, що окрім тих заходів, які стосуються практичного застосування акцизного оподаткування, в парламенті є чимало хороших законодавчих ініціатив, які потребують уваги, які направлені на регулювання обігу електронних сигарет, на рекламу тютюнових виробів в точках продажу. І це все додаткові комплементарні заходи політики, які мусять так само розглядатися на рівні з політикою оподаткування сигарет, тому що всі в комплексі заходи дозволять Україні дійсно і надалі рухатися у дуже позитивному тренді і задавати темп як для власне населення України, так і для сусідніх держав, які вже вчаться з досвіду України. Ну і окрім того, це хороша політика добросусідства, як вже казав пан Костянтин. Україна вперше почала показувати, що знижується контрабанда до сусідніх країн. І цього треба домагатися, досягти як можна, якомога максимального скорочення контрабанди, оскільки особливо для країн ЄС, де вироби тютюнові, тобто пачка сигарет коштує в 3-4 рази, ми завжди будемо залишатися небезпечними сусідами в цьому плані, і
наші заходи з підвищення ціни і вирівнювання ціни будуть дуже добре оцінюватися сусідніми країнами, в тому числі, і це буде спрацювати на імідж України.